Відтепер офіційно в Києві встановили два пости моніторингу повітря, що відповідають європейським стандартам. Завдяки їх роботі жителі столиці матимуть змогу самотужки перевірити стан екології в місті. А саме, чи є в повітрі такі шкідливі речовини, як чорний газ, дрібні частки пилу та аміак. До одного з постів завітали наші журналісти і дізнались, чим ми дихаємо. Рік тому інтернетом розлетілась інформація, нібито Київ – одне з найзабрудненіших міст світу. Такі дані оприлюднили активісти, які самотужки вимірювали повітря. Люди, які купили ці датчики, встановили десь себе їх на балконі або на вулиці, і за рахунок інтернету ці дані прийдуться на цей сайт. Тут потрібно зрозуміти, що ці датчики є побутовими, от, і коли вони не витримують методологію там, їх встановлення, а їх повірки, вони дають не завжди коректні дані. Відтепер у Києві якість повітря вимірюють офіційно, а відповідає за це влада міста. У столиці вже працюють два пости моніторингу – в Дарницькому та Дніпровському районах. Їх встановлення розпочали з лівого берега, адже тут є підприємства-забруднювачі. Система вимірює понад 10 показників – продукти горіння, чадний газ, дрібні частки пилу, аміак та інші шкідливі речовини. Спеціальні пробовідбірники дозволяють розпізнавати навіть важкі метали. Всі ці дані у відкритому доступі, побачити їх можна на сайті КМДА. Якщо помітили, як показники сягнули помаранчевої або ж червоної межі, отже, від прогулянок краще відмовитись. Інформація актуальна для тих, хто живе в межах 10 кілометрів від розташування постів. Тож, заходимо перевірити, яке повітря сьогодні. На вулиці ясна погода, немає вологості, дує вітер. І ми бачимо, що повітря чисте. Коли у нас з'явиться 13 постів, а взагалі було б ідеально 22, як це було запропоновано і в рамках якого була розроблена концепція, тоді ми будемо чітко розуміти, що в місті дійсно відбувається з повітрям. Найбільше забруднює повітря у столиці, звісно ж, транспорт. Далі йдуть котельні та виробничі підприємства, кажуть експерти. Дізнатись, які саме заводи шкодять повітрю, ця система не зможе. Однак пости обладнані за європейським стандартом та рекомендаціями ВООЗ. Системи з аналогічним принципом роботи працюють у Лондоні, Парижі й Мюнхені. Такі пости автоматизовані і не потребують людського втручання. Працівникам достатньо лише навідуватись сюди раз на два тижні, аби перевірити роботу обладнання. Ще три таких пости моніторингу планують встановити до кінця цього року в Печерському, Оболонському та Солом'янському районах. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».